Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини». У студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. 2 людини загинули та 3 травмувалися в аварії біля села Біла Тернопільського району. На ПФС доріг Біла та Стелі відбулось ДТП з травмованими між автомобілями ВАЗ та Шкода. Петро Порошенко підписав закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Цей закон об'єднує націю, аж ніяк не розколює її. Тернопільські школярі долучилися до всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід». Завжди я перехожу цю дорогу, тому що я ходжу на танці, і я завжди дивлюсь наліво, направо. В обласному етапі всеукраїнського змагання «Олімпійське лелечення» цього року перемогла команда Чортківської гімназії імені Шашкевича. Деякі завдання були важкі, деякі легенькі, які ми знали, далекі. Були такі, що взагалі ми не знали, але навгад йшло. 2 людини загинули та 3 травмувалися в дорожньо-транспортній пригоді. Аварія трапилася на перехресті сіл Біла Чистилів Тернопільського району. Там зіткнулися автомобілі «Шкода» та «ВАЗ». Більше у сюжеті Тараса Бурака. Це перехрестя між селами Біла та Чистилів. О 13:30 на місці ДТП працює слідчий. Коментувати та представлятися на камеру він відмовився. Про аварію розповіла інспектор патрульної поліції Анастасія Курушин. Сьогодні на службовий пункт отримали повідомлення про те, що на перехресті доріг Біла та Чистилів відбулось ДТП з травмованими між автомобілями ВАЗ та Шкода. Водій та пасажир автомобіля ВАЗ загинули на місці аварії. Автомобіль «Шкода», у якому перебував водій та 2 пасажирів, вилетів у кювет. Трьох людей – водія та пасажирів автомобіля «Шкода», які травмувалися у ДТП, доставили до Тернопільської обласної університетської лікарні для огляду. Але там нічого страшного. Були доставлені пацієнти. В середній легкій ступені важкості травми отриманої. Всі амбулаторно оглянутих, важких наслідків ДТП немає, які зроблено записи, проконсультовані нейрохірургами, торакальними хірургами, які відправлені на подальше лікування по місцю проживання. Жителі Кременця, це одна машина. Ці що це? Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини. Сьогодні президент України Петро Порошенко підписав закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Як це було, дивіться. І сьогодні цей історичний день. Для мене висока гордість, висока честь поставити підпис на цьому документі. Дуже дякую. Я наголошую, і парламент це підтвердив, що цей закон об'єднує націю, аж ніяк не розколює її. І лише політична сила, орієнтована на Москву, в основному вона не підтримала цей закон. Але це ще більше доводить, що ми рухаємося в правильному напрямку. Вчора голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав мовний законопроект, за який проголосували майже місяць тому. Я хочу сказати, колеги, і попередити всім тим, які сьогодні думають, що політична кон'юнктура змінилася, які вже сьогодні планують реванш, погрожують нам судами, погрожують відміною цього закону. Послухайте мене уважно, всі ті, які думають, що це буде можливо. Як тільки ви торкнетеся і спробуєте робити ревізію, чи закону про мови, чи декомунізації, чи питання церкви, ви відчуєте весь гнів українського народу і могутню волю українського народу. Раніше підписати закон Парубій не міг, бо нардепи від опозиційного блоку та опозиційної платформи «За життя» зареєстрували 4 постанови про скасування ухваленого закону. На їхню думку, була порушена процедура голосування. Обов'язково будемо звертатися до Конституційного суду стосовно відміни цього антиконституционного, антиукраинского, дискриминационного карательного закона. Мы уже подготовили конституционное подання, сейчас собираем подписи.
Скасувати ухвалений закон Конституційний суд може, якщо встановить, що його норми не відповідають Конституції. Однак таких норм там немає, каже один із авторів законопроекту Микола Княжицький. Логіка закону не є каральною, логіка закону є стимулюючою. Закон підтримує розвиток української мови, створює всі умови для того, щоб громадяни, які нею ще не володіють, нею почали володіти, а далі створює логічне законне поле для підтримки розвитку української мови як державної, яке є в кожній країні. Верховна Рада України ухвалила цей закон 25 квітня. За проголосували 278 народних депутатів, проти 38, утрималися 7, не голосували 25. У ньому, зокрема, йдеться, говорити українською мають на роботі державні службовці, медики, військові, судді, а також президент і депутати. На телебаченні українською має бути 90% контенту, у пресі та на радіо – більш ніж половина. Спершу українською повинні завантажуватися і сайти. Не поширюється закон на приватне спілкування чи релігійні обряди. Богдана Сарабун, Роксолана Бичай, Ігор Якубчик. Новини. Законопроект у першому читанні Верховна Рада ухвалила 4 жовтня 2018 року. Близько 4 місяців тривала підготовка мовного законопроекту до другого читання. За цей час парламентський комітет з питань культури та духовності опрацював 2082 поправки народних депутатів. 28 лютого парламент розглянув мовний законопроект в другому читанні. Нагадаю, рік тому попередній закон про мову авторів Ківалова-Колісніченка, ухвалений за часів Януковича, Конституційний суд визнав таким, що не відповідає нормам основного закону. На думку суддів, Верховна Рада під час голосування за документ порушила процедури розгляду та ухвалення. У Києві під Верховною Радою відбувся мітинг власників автомобілів на номерах з іноземною реєстрацією. Він тривав 9 годин. Учасники вимагали продовжити дію пільгового режиму на розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. Серед учасників акції було близько 100 тернополян, повідомив телефоном новинам голова Тернопільського осередку громадської організації «Автоєвросила» Ігор Красновський. Він розповів про вимоги учасників. Зробити відтермінування дії карального закону. Оцей законопроект 84-88, зараз він, по-моєму, 26-12. Принаймні, хоча б на півроку відтермінувати. Захистити людей штрафу 170 тисяч гривень від виконавчих впроваджень, від арештів майна, від, так я кажу, мій товариш, переслідувань. От. І також, за все, що саме останнє, що може бути, це ще й конфіскація авто. Лідер об'єднання «Автоєвросила» Олег Ярошевич каже, сьогодні зустрівся із головою податкового комітету Ради Ніною Южаніною. Вона пообіцяла, що вимоги завтра розглянуть на засіданні комітету. Ми вимагаємо основним тезисом все-таки відтермінувати термін, дату прийняття закону, карального закону 84-88, який має вступити в силу 24 травня і прогнозує для кожного українця штраф в розмірі 170 тисяч гривень. Це основний тезис, тому що сьогодні у нас дуже багато, скажімо так, моментів і нюансів, які ми б хотіли змінити. Ми будемо сьогодні стояти дійсно до завтра. Учасники мітингу завтра о 12-й годині знову збиратимуться під Верховною Радою. Нагадаю, щоб переоформити автомобіль з іноземною реєстрацією, знижка 50% діяла до кінця лютого. За даними Державної фіскальної служби, за пільговий період розмитнили понад 218 тисяч машин. До держбюджету надійшло більш як 13 мільярдів гривень. На Тернопільщині за пільговий період розмитнили 4379 транспортних засобів. Їхні власники сплатили понад 270 мільйонів гривень митних платежів, повідомила начальник Тернопільської митниці Державної фіскальної служби Оксана Антонович. З 24 травня поліція почне штрафувати тих, хто користується транспортом на іноземній реєстрації. Якщо водій прострочить розмитнення більше як на місяць, заплатити доведеться 170 тисяч гривень або автомобіль конфіскують. Позов до Тернопільського окружного адміністративного суду подав сьогодні адвокат Ростислав Небельський. Він звертається з проханням визнати нечинним рішенням виконавчого комітету Тернопільської міськради про тарифи на перевезення пасажирів в тролейбусах. Ми знаходимося біля будівлі окружного адміністративного суду. Сюди сьогодні звертатиметься правозахисник Ростислав Небельський, щоб оскаржити тарифи на проїзд в електротранспорті міста. Начальник відділу організаційно-правового забезпечення Тернопільського окружного адміністративного суду Андрій Сердюк приймає позовні документи.
Андрій Сердюк розповів, які документи отримав. Це оскарження рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради номер 420 від 2 травня 2019 року про тарифи на перевезення пасажирів електричним транспортом в місті Тернополі, надано позивачем роздруківка з офіційного веб-сайту Тернопільської міської ради. Потім повідомлення про оприлюднення та проекти регуляторних актів, також роздруківка з офіційного веб-сайту Тернопільської міської ради. Інформація про публічні заходи з обговорення проекту регуляторних актів, роздруківка з офіційного веб-сайту. Постанова 8-го апеляційного адміністративного суду від 16 квітня 2019 року з роздруківки з електронного суду. Рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 30 жовтня 2018 року, змінене від 15 листопада 2018 року. І ухвала Верховного суду 24 квітня 2019 року про відкриття провадження в даній касаційній справі. Позовна заява буде зареєстрована сьогодні в програмі електронного документообігу суду. Процесуальні документи будуть видані протягом 5 днів, повідомив Андрій Сердюк. Ростислав Небельський подачу позову аргументує так. Якщо в інших містах впровадження автоматизованої системи оплати за проїзд передбачає також зменшення оплати за проїзд, тому що діють машини, а не люди, то в нашій ситуації оплата за проїзд збільшилася. І більш того, апеляційний суд вказав, що які треба недоліки усунути, а зокрема це обґрунтувати, провести правильну процедуру. Так коли перше рішення вони приймали, то вони хоча б вдавали, що вони дотримуються якоїсь процедури. 2 травня вони прийняли рішення, яким продублювали тарифи, і вони взагалі відійшли від всякої процедури. І, власне, це рішення я зараз її також оскаржу. Згідно рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 2 травня 2019 року, проїзд у тролейбусах при готівковому розрахунку коштує 6 гривень, карткою тернополянина – 5. Проїзд у маршрутках при готівковому розрахунку коштує 7 гривень, карткою тернополянина – 6. Згідно рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 27 вересня 2017 року, проїзд у тролейбусах коштував 4 гривні, проїзд у маршрутках – 5 гривень. Ці тарифи хоче відновити Ростислав Небельський. 30 жовтня 2018-го виконавчий комітет Тернопільської міськради встановив тариф на перевезення пасажирів автомобільним та електричним транспортом в Тернополі, згідно з яким проїзд коштував 6 гривень на електротранспорт, 7 гривень – маршрутки. 1 листопада 2018-го Ростислав Небельський позвався до Львівського апеляційного адміністративного суду, щоб рішення скасували. 5 листопада 2018-го року Тернопільська міська рада рішення скасувала. 15 листопада 2018-го року тарифи відновили – 6 гривень тролейбуси, 7 гривень маршрутки. 16 квітня 2019-го Львівський апеляційний адміністративний суд визнав протиправним та нечинним рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 30 жовтня 2018 року. Тернопільська міська рада двічі зверталася до Верховного суду України, щоб зупинити дію ухвали Львівського апеляційного суду. Верховний суд двічі відмовив. 2 травня Тернопільська міська рада скасувала рішення, яке Львівський апеляційний суд визнав нечинним, та прийняла 2 нових рішення з тими ж цінами. Рішення про тарифи на електротранспорт сьогодні оскаржував Ростислав Небельський. Інше на маршрутні таксі пообіцяв оскаржити згодом. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Начальник управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міськради Ігор Мединський коментувати рішення, що стосується тарифів, відмовився. Сказав звернутися до виконавчого комітету з інформаційним запитом. Вісім п'ятикласників Тернопільської школи номер 14 сьогодні наносили попереджувальні знаки перед пішохідними переходами на вулиці Лесі Українки в Тернополі. Таким чином діти долучилися до всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід». Допомагали школярам тернопільські патрульні. Тривала акція близько 1,5 години. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Перед початком акції інспектори патрульної поліції розповіли дітям про правила безпечної поведінки на вулиці та вручили безпечний набір школяра – 7 світлоповертаючих жилетів та 20 манжетів. П'ятикласник Дмитро Дармограй з допомогою трафарету білою фарбою наносить застережний надпис. Ми розмальовували трафарет з надписом «Візьми дитину за руку». У мене тільки один раз було, що я не переходив на пішохідній доріжці. П'ятикласниця Діана Мовчко вперше бере участь в такій акції. Дівчинка каже, правил дорожнього руху дотримується. Завжди я переходжу цю дорогу, тому що я ходжу на танці. І я завжди дивлюся наліво, направо. Навіть якщо немає машини, я ще раз дивлюся наліво і направо. За словами інспектора патрульної поліції Ігора Івасєва,
Акція «Відповідальний пішохід» має привернути увагу пішоходів до дотримання правил під час переходу проїзної частини. Ми маємо такі трафаретні трафарети, яким будемо носити надписи, надписи на таку тематику. Покрути головою, повернись вліво-право, зніми навушники, відволічись від мобільного телефону і візьми дитину за руку. На жаль, дорослі вже учасники дорожнього руху нехтують такими елементарними правилами. На Лесі Українки є пішохідних переходів приблизно 6, так, але ми постараємось тільки сьогодні на 4 нанести, тому що ми вибираємо, де є краще покриття тротуарне, де це дозволяє нам зробити технічно. Коли ми учнем розповідаємо словесно, це одне сприйняття. Але коли дітки виходять на вулицю і вживу можуть перейти дорогу, і при тому, що біля них ще є і представники поліції, це вже треба задуматись вдвічі, як правильно застосовувати ці правила на практиці. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Акція «Відповідальний пішохід» сьогодні стартувала по всій Україні. У Тернополі до неї долучилися, окрім учнів школи номер 14, також і школярі навчального закладу номер 15. Акція є одним із заходів всеукраїнської операції «Пішохід», яка розпочалася 1 квітня і триватиме до 16 травня, повідомив інспектор патрульної поліції Тернополя Ігор Івасів. В обласному етапі всеукраїнського змагання «Олімпійське лелечення» цього року перемогла команда Чортківської гімназії імені Шашкевича. Друге місце посіла команда Борщівської гімназії імені Андріяшика. Третє місце розділили команди Козівської гімназії імені Герети та Заліщицької державної гімназії. Про це повідомив організатор змагань від осередку Національного олімпійського комітету Віталій Ігнатенко. На заході 180 учнів 5-8 класів із 14 районів Тернопільщини зіграли у віктори. Змагалися у комбінованій естафеті. Як відбувався захід, бачила Марта Журавель. Зараз ми знаходимося на одному із спортивних майданчиків Тернопільського національного економічного університету. Цього року тут відбувається змагання «Олімпійське лелечення». Перед початком змагань – відкриття. На ньому присутня олімпійська чемпіонка з біатлону Олена Підгрушна. Вона фотографується разом із дітьми і роздає автографи. Такі змагання потрібно робити, тому що це, в першу чергу, популяризація і спорту, і здорового способу життя, олімпійського руху. Після відкриття команди грають у вікторину. У ній 30 запитань на спортивно-олімпійську тематику. Я записувала і читала, а всі вирішували одною командою. Деякі завдання були важкі, деякі легенькі, які ми знали, далекі. Були такі, що взагалі ми не знали, але навгад йшло. Щойно ми брали участь у вікторині. Ну, там були питання, що таке НОК. І, ну, це Національний олімпійський комітет. Далі на стадіоні представлення команд. Це команда «Олімпійське лелечення» зі Збаража. У ній 12 учасників. Презентацію готували близько місяця, розповів учасник Тимофій Радібов. Нас готував наш вчитель фізкультури Лариса Іванівна. Ми готувалися в нашій школі, ну, в залі, і готували ми плюс-мінус місяць. Команда загальним виступом задоволена. На сусідньому полі відбувається комбінована естафета. Суть цієї естафети полягає в тому, щоб скомбінувати велику кількість видів спорту. Тут і включає футбол, баскетбол, регбі, різні гімнастичні вправи. Красавчик, давай, малий. Суть естафети полягала в тому, що треба було перестрибнути один забор, потім під заборчик лягти, потім знову перестрибнути, але треба не черкати заборчик під низ, бо будуть штрафні бали. Я думаю, що я справився нормально, але міг ліпше. Моя естафета полягала в тому, щоб пробігти саме перше. Я розпочинала естафету. Ну, хотілося б трошки швидше пробігти, але, в принципі, результатом задоволена. Змагання «Олімпійське лелечення» на Тернопільщині відбувається 9-й рік, розповів організатор змагань від осередку Національного олімпійського комітету Віталій Ігнатенко. Щоб доїхати до обласного етапу, був перший етап в школах, потім в районах, в громадах вони змагалися.
І переможці своїх районних там і громадських етапів, значить, вони приїхали сюди на фінал. Переможець нашого обласного фінального етапу поїде в Артек, Київ Артек, Пущу Водицю. Це традиційно, там на цілий тиждень вони виїжджають, там відпочивають, змагаються, зустрічаються з олімпійцями. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Всеукраїнські змагання серед школярів «Олімпійське лелечення» проводять в Україні з 2011 року. Ініціатором і організатором заходу є Національний олімпійський комітет України. Він в області діє 21 рік. Як повідомив заступник голови обласного осередку Національного олімпійського комітету Віталій Ігнатенко, торік участь у змаганнях «Олімпійське лелечення» взяли більше 2000 дітей з Тернопільщини. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Марія Котенко. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA Тернопіль.